Друзі, привіт! Хочу зняти таке коротеньке відео, показати вам наші роботи. Це новобудова, яка буде опалюватись повністю пічками у цій кімнаті. Така чотирикутна піч. Інша кімната п'ятикутна. І зал. Тут у нас пічка. Піч-камін. Сюди арки. Таким чином люди будуть опалювати повністю пічками. Тобто, бачите, опалення нема ніякого. Така справа.